Дорогі ротарійські друзі, від щирого серця бажаю всім нам в новому році миру, здоров'я, наснаги та енергії. Бажаю вам спокою душі, почуттів дружби, взаємоповаги і толерантності у відношеннях з вашими близькими та іншими ротарійцями. А ще хочу побажати безлічі ідей, завзяття і удачі в реалізації ваших проєктів, які підтверджуватимуть, що Ротарі служить людству. З Новим роком! Веселих та радісних різдвяних свят!